Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, скільки подань пішло на президента в плані осіб, які претендують очолити зараз районну державну адміністрацію? Ось, і чи відомо вам вже, хто саме її очолить? Ні, кажу відверто. На рівні слухів і обговорень, да, є певні прізвища. Хто очолить, я ще раз кажу, приймає рішення президента. Дякую.